Син Наталії Репак навчається у технічному коледжі Національного технічного університету імені Полюя у Тернополі. Жінка розповідає про те, в якому стані знаходиться укриття, де під час повітряної тривоги ховаються діти та викладачі закладу, дізналася з відео, яке він зняв на телефон. Я побачила там руїни якісь, купа бруду, купа сміття, купа пилу. Цим всім їм доводиться дихати і сидіти досить тривалий час. Мені ця безпека не видається безпечною, оскільки я думаю, що це шкідливо для їх здоров'я. Перебувати саме в такому приміщенні. Чому його якось не привели до належного стану? Була ж комісія, яка його приймала. Заступник директора коледжу Назар Кашуба показує укриття, в якому учні та педагоги перебувають під час повітряної тривоги. Розповідає, свого укриття заклад не має, тому користується приміщенням, яке належить одному з торгово-розважальних центрів. Є певні незручності, які заключаються в розміщенні будівельних матеріалів. Ми будівельні матеріали прибрали, понакривали, поставили місця для сидіння, забезпечили освітленням. Після кожного процесу евакуації тут проводиться вологе прибирання працівниками навчального закладу. Виходили з того, що можна було зробити власними силами. Так як навчальний заклад свого укриття не має, і ми повинні були використовувати укриття, яке є не нашим і не на нашому балансі, і в яке ми вкладати фізично грошей не маємо права. Студенти коледжу про укриття говорять так. Бомбосховище, в якому ми перебуваємо під час повітряної тривоги, є непридатним для цього. І там є... Тому що там дуже... По-перше, багато пилу, дуже неприбрано, немає де сісти, ні туалету, ні умивальника. Є біотуалет, але на таку кількість людей, яка там знаходиться, його безумовно мало одного. Є наскрізні дири навіть в стінах. Не всюди присутнє освітлення. Назар Кашуба каже, приміщення обстежила комісія, яка дозволила використовувати його як укриття. Це є лист, згідно якого ми просимо, щоб вони нам дали згоду, вони дали згоду на використання цього. І це є акт обстеження, який вони пройшли, обстежили, яка площа, скільки кубічних метрів, що є на балансі і висновок про можливість використання будівлі як укриття. Облаштовували укриття силами працівників навчального закладу, каже заступник директора з навчально-виховної роботи Віталій Волошин. Оскільки заклад освіти не має свого укриття, і відповідно фінансування на укриття немає з Міністерства освіти, тому ми ці умови, які там є, облаштовуємо самі з допомогою викладачів, з допомогою господарської служби, для того, щоб дітям було більш-менш комфортно там перебувати. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.